В місті Ужгород у спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови відбувався урочистий захід, на якому були вручені подарунки, технічне обладнання для класів з вивченням чеської мови та розвиваючі конструктори для найменших учнів. Програма складалася з урочистої частини, де учні навчального закладу розповідали про архітектурні споруди, що були збудовані чехами на початку минулого століття. До числа таких входила і будівля школи, що сьогодні приймала гостей. Ми описували чеський район Ужгорода, нашу школу, розповідали про різні історичні пам'ятки в Ужгороді. Наприклад, про гідрант ми розказували біля нашої школи. Я вчу чеську з 5 класу, мені дуже це подобається. Я обожнюю уроки чеської, бо вони у нас завжди проходять дуже цікаво. Ми дивимося мультфільми на чеській мові, ми дивимося фільм, ми вивчаємо граматику, вивчаємо дуже багато інформації з книг. А мені дуже подобається, як це преподносять. І я вже не перший раз виступаю на таких заходах з представниками чеської влади, так, з представниками Чехії. Я також співаю на чеській, і мені це дуже подобається. Школа співпрацює з чеськими делегатами з 2012 року, відколи тут почали вивчати другу іноземну мову. Вчителі розповідають, діти вивчають її охоче. Також розглядають чеські вузи для здобуття вищої освіти. Я є вчителем чеської мови в нашій школі номер 3. Наші учні вивчають чеську мову з 5 класу і по 11 клас. Тож на закінчення навчання, на закінчення 11 класу, вони вже володіють чеською мовою на рівні В1. Дуже багато наших дітей пробують поступати за кордон в Остраву, наприклад, так, в чеські університети. Їм це вдається, слава Богу. Багато теперішніх наших випускників також поступили в Чехію. Також учні до карантину мали змогу спілкуватися з носіями мови через платформу Zoom. Наразі це спілкування трохи призупинилося, але мають надію, що зараз з послабленням карантинних обмежень здійснять обмін студентами. Через цей наш карантин не було такої змоги. До карантину у нас був такий задум, мав бути такий трішечки обмін студентами. Так, у нас було спілкування в Зумі із чеськими учнями також нашого рівня, так, там так само 9, 11 класи. Це було дуже цікаво. Спочатку це було важко для наших, тобто побороти той свій бар'єр такий. Але вже з часом вони вже звикли, це вже пішло, вони вже не боялися, вони вже обмінялися телефонами, вони вже спокійно спілкуються і нічого не бояться. Задоволеними залишилися і чеські гості. Розповідають, що з радістю приїздять до Ужгорода. Також представники делегації зазначали, що подарунками у вигляді конструктору прагнуть розпалити інтерес дітей до будівництва, адже ремесло будівельника в їх країні зараз занепало. І тому вони змушені наймати українців задля такого виду робіт. Це є спільне підприємство, аби ми могли реалізовувати спільні проекти. Співпраця чи партнерство між краєм Височина та Закарпаттям вже триває 13 років. Ми виконали цілий ряд інвестиційних проєктів. Ми відремонтували багато шкіл та дитячих садочків. Ми сприяли реконструкції будівель, які обслуговують охорону здоров'я. Доставляли медичне обладнання. Іноді, звичайно, користовані товари. Зокрема, машини швидкої допомоги, які в нас вже використовуватись не можуть, тому що не відповідають деяким передумовам. Вони добре працюють і добре вам допоможуть. Ми з радістю працюємо у шкільній сфері і підтримуємо викладання чеської мови. Підтримуємо особливо загальноосвітні школи, як, наприклад, цю Масарикову школу номер 3. Підтримуємо також Ужгородський національний університет, щоб було кому викладати, щоб виховувались нові вчителі, які можуть професійно викладати чеську мову в загальноосвітніх школах. Представники обласної влади намагаються всіляко розвивати співпрацю з Чехією та підтримувати дружні зв'язки. Сьогоднішній візит став знаковим для представників обох країн. Плани на цей рік вже розробили та впевнено рухаються вперед. Володимир Чубірко зазначив, що вони вже трошки відчинили вікно у Європу. В даному випадку ми маємо делегацію з краю Височини. Це наш давній партнер. 13 років ми разом співпрацюємо. Реалізовуємо щорічно м'які та тверді проекти. Тверді – це біля 150 будів соціальної інфраструктури, школи, садочки, амбулаторії були відреконструйовані за цей період часу. А також є м'які проекти – це співпраця між поліцією, між пожежниками, між кінологами, між школами, між університетами. І, на жаль, ця вся співпраця зупинилася з початком пандемії. І цей візит, який був сьогодні, з невеликою частиною гуманітарної допомоги від чехів, він дуже знаковий, тому що нам вдається стати знову на рейки і рухатися далі вперед, розвиваючи цю співпрацю.